Теодор Ромжа народився у квітні 1911 року у СМТ Великий Бичків. Був 9-ю дитиною в родині. Після 4-класової народної школи в рідному селі продовжив навчання у Хусті. Нині ж у селищі діє музей, де зберігаються фотосвітлини та речі домашнього вжитку мученика. В цій будівлі проживав певний час Теодор Ромжа. Народився він на тому березі Тиси. А потім, коли він був ще в дитячих роках, сім'я переїхала жити сюди, на цю сторону. І поки вони собі купили, придбали собі своє житло, вони тимчасово проживали тут, у цій будівлі. Після того, як Ромжа з родиною покинув будинок, в приміщенні відкрили монастир сестер Василіянок. В часи підпілля там запрацював дитячий садок. І вже після легалізації греко-католицької церкви будівлю знову передали у церковну власність. Сім'я, яка доглядала за сестрами, передала нам ці речі. Це речі, якими користувалися в сім'ї Теодора. Є тут у нас і меблі, є і речі церковного вжитку, які використовувалися у підпіллі. Є навіть частинка колорадки, в якій було вбито Теодора Ромжі. То наша така реліквія, ми то дуже цінимо. Теодор Ромжа був і залишатиметься важливою особистістю у духовному світі. З цього місця походив наш єпископ-мученик Теодор Ромжа, який є, скажімо, нашим великим покровителем, нашим великим заступником. Ну і для нас, молодих священників, для нас, молодих, скажімо, він є також великим прикладом заохочення того, як ми повинні віддавати своє життя Господу. Уже з ранніх років Теодор Ромжа цікавився релігією. На канікулах читав апостола в церкві, співав у крилосі. Вже з тих часів він бачив себе священником-місіонером, який скеровуватиме людей до християнської віри. Кожного року з міста Хуста сюди до Великого Бичкова ми робимо таку загальну молодіжну прощу, паломництво, щоб поклонитися місцю його народження і також цій церкві, яка є сьогодні серцем цього деканату. Тому що Теодор Ромжа був охрещений в церкві, яка сьогодні знаходиться на території Румунії. Після поділу кордонів сім'я переїхала жити сюди до Великого Бичкова. Наразі у будівлі також діє церковна школа, яку відвідують близько 150 дітей. Пані Віта каже, у школі всі товаришують між собою, активно спілкуються та навчаються новому. Зіткнення ми проводимо уроки, катехізацію. Кожна група має свою програму відповідно до вікового рівня. Там з маленькими в більшості ігри, там пісеньки, танці. У такому ігровому варіанті займаємося. А зі старшими вже ми по програмі вивчаємо Святе Письмо, катехизмову частину, дуже велику роль звертаємо на катехизм. Там заповіді, різні християнські чесноти, там церковні заповіді, загальні заповіді, святі тайни, святі таїнства. Також дітей залучають до відпочинку попереду літо, а це чудовий привід зібратися під відкритим небом для активного проведення часу. Пікніки, екскурсії, рухливі ігри – все це у вихованців тільки попереду.